Друзі, знаєте, нещодавно був прийнятий ще один закон. Я вважаю, що він дуже крутий, тому що зміни до теми саме паління. Кажуть, що паління повинно безпечно бути, а його в цілому не існує для тих людей, які палять. Краще не палити. І сьогодні ми будемо якраз на цю тему спілкуватися. Так, сьогодні поговоримо про зміни і зруйнуємо усі міфи. Чи є дійсно небезпечне куріння, чи є таке, що безпечне. І сьогодні у цьому питанні допоможе нам розібратися Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя». Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді, що ви завітали, тому що така, знаєте, тема актуальна, досить вже сучасна, і є завжди за, є завжди проти. І от на сьогоднішній день ми знаємо, що вже прийняли такий закон заборони виробництва та продажу міцних цигарок. І от все ж таки, на вашу думку, це якось вплине на покращення ситуації, яка зараз є? Однозначно вплине. Минулого тижня парламент ухвалив антитютюновий вже тепер закон 4358. Він передбачає 4 ключові такі наріжні речі. Перше – це заборону реклами електронних сигарет та пристроїв для нагрівання тютюну. Рекламувати взагалі? Взагалі. Через ця норма набуває чинності через 1,5 роки, і реклама електронних сигарет, як і тютюнових сигарет, на сьогоднішній день реклама тютюну повністю заборонена, так само буде заборонено, тому що, ну, знову ж таки, безпечного куріння не існує, навіть якщо його називають вейпінг, паріння, нагрівання, ще не існує. Будь-яке вживання тютюну або от цих рідин для електронних сигарет, воно завдає руйнівних наслідків для здоров'я людини і викликає передчасну смертність. Друга важлива річ – це те, що через 6 місяців куріння пристроїв для нагрівання, оцих всіляких френдлі закладів – бути більше не може. Ого. На тому ж рівні, як і сигарети. Тобто, якщо ми зараз тут в офісі у вас в студії не можемо курити сигарети, на робочих місцях не можемо, тому що це шкодить іншим працівникам. Якщо це заклади спільного користування, ну, маю на увазі такі сервісні, це може як і працівникам, так і відвідувачам шкодити. Тому на сьогоднішній день у нас є заборона на куріння тютюнових виробів, кальянів та електронних сигарет, і до цього переліку додаються ще пристрої для нагрівання. Тобто бездимне, чисте від тютюнових викидів повітря в Україні буде збережене. Ще два пункти, дуже коротко про них скажу. Один з них – це те, що будуть заборонені ароматизовані тютюнові сигарети та ароматизовані електронні сигарети. 80% молодих людей, як показують міжнародні дослідження, дебютують саме з ароматизованих сигарет, тому що воно солодке, воно смачне, воно фруктове. Ми розуміємо, що це чітко, що це гачок для дітей та молоді, щоб почати курити. І четвертий пункт – це те, що на електронних сигаретах з'явиться, вперше з'явиться, тому що на сьогоднішній день їх немає, попередження про шкоду цих виробів, а на звичайних сигаретах таке попередження збільшиться до 65% і картинка буде з обох сторін. Бо на сьогоднішній день з одного її сторони текст, а з іншої картинка, а дослідження вказують на те, що картинка, вона краще пояснює про руйнівну загрозу тютюнових виробів. І ми переконані, що ці кроки, це такий короткий, але самі найважливіші пункти, які є в ухваленому парламентом законі, це не вичерпний перелік, але ми віримо, що і переконані, бо дослідження про це кажуть, що вони допоможуть знизити поширеність куріння в Україні, і аналогічні норми були ухвалені в Європейському Союзі 5 років тому. Вони вже 5 років мають ці результати, вже захищають своє населення. І ці норми показали, що куріння серед молоді 13-15 років, серед дітей молоді, знизилось аж на 20%. А серед дорослого населення більше 15 років на 12,5%. Ну, ми дуже сподіваємося, що Україна матиме, можливо, навіть кращі результати. Я хотів би запитати, ви казали про міцні сигарети. Що означає міцні сигарети? Законопроект передбачає зниження максимального вмісту токсичних речовин у сигаретах. І в законі це прописується. Там запроваджується європейський стандарт, який знижує цю дозу. Чи можна сказати, скажімо так, ця норма, вона має в першу чергу на меті знизити таку, як я сказав, токсичність і насичність
насиченість сигарет, щоб, скажімо, доза, яку отримує курець, вона зменшувалась, і йому легше було відмовитися від куріння. Але, скажімо так, сильніших чи легших, шкідливіших чи менш шкідливих сигарет, їх не існує. Будь-яке вживання тютюну і куріння, воно є абсолютно шкідливим для здоров'я людини, викликає онкологічні захворювання, серцево-судинні захворювання. Ну, це топ-два види, що, від чого страждають люди, які вживають тютюн. І хочу сказати на захист, і бо багато, я думаю, глядачів пригадає це, згадайте, років 10 тому на прилавках лежали легкі сигарети, прям так називалися, легкі, лайтс і тому подібного. І потім з'явилися тонкі сигарети і казали, ну це ж тоненькі, ну це ж вони ж не шкідливі, бо це тоненькі, це от товста сигарета, то це вона шкідлива, а от тоненька, та її хоч до рани прикладай. От, ну так ж було, такі міфи ходили. Але на сьогоднішній день, ну, всі знову переконалися, що не може бути нешкідливих або менш шкідливих сигарет, не може бути менш шкідливого тютюну. Все це міфи тютюнової індустрії, тому що їй треба заміна, нова заміна на місце тих, хто або припинив куріння, або, на жаль, помер від вживання тютюну. А таких для України особливо це дуже багато, бо дослідження вказують на те, що щороку в Україні від хвороб, спричинених вживанням тютюну, помирає аж 85 тисяч людей. Фактично, тютюн є одним з ключових факторів ризику, які можна передбачити. Mm-hmm. Тому що, ну, коронавірус, зараз всі сили кинуті на нього, і це вірусна інфекція, тобто її контролювати практично неможливо. Але тютюн не передається від людини, куріння не передається від людини до людини. Люди стають курцями через те, що тютюнова індустрія використовує арсенал таких ефективних інструментів, спрямованих в першу чергу на дітей та молодь, аби залучити їх до куріння, а далі це не звичка, далі це залежність, це доведено, що це наркотична навіть залежність, ну, тому що це от саме такий ефект має, і це на переважно це на все життя, тому що відмовитися від цієї залежності доволі складно. На прикладі, вчора я йшов і біля одного із торгових центрів стояли діти і тягнули оцю флешку, не знаю, як вона називається, і мені захотілося перейти так по шапці їм на. І хто продає дітям ось ці парникові викиди? Дуже хороше питання. Хочу сказати, що ухвалений парламентом закон, він передбачає от в першу чергу такі значні норми про заборону реклами електронних сигарет, про заборону ароматизованих електронних сигарет, про що я згадував. І це дуже важливо, тому що, ну, на сьогоднішній день тютюнова індустрія, яка теж по факту є власником компаній з електронних сигарет, вони в рекламному, маркетинговому сенсі збочуються як завгодно. Ну, тобто все, що завгодно пропонують, аби тільки зробити молодих людей курцями. І, на жаль, їм це через те, що держава трохи затягнула, але, ну, віддамо належне, що добре, що зараз ухвалили цей закон, затягнула з ухваленням необхідних рішень. І на сьогоднішній день, принаймні за тими дослідженнями, які ми маємо, 20% дітей, це кожен п'ятий віку 13-15 років, це ще 13 років, тобто це ще реально дуже юні люди шкільного віку, є курцями електронних сигарет. Більше того, дослідження показують, що майже половина молоді не знає, що вони шкодять. Тобто вони реально вірять, що це безпечне куріння. От, тобто, що це викиди, що це якийсь пар, от як ви там чайник нагріваєте, то ну, це так само. Цей міф реально вирує, тому що дуже багато саме от в моєму також оточенні кажуть, я перейшов, наприклад, на ці електронні, бо вони допомагають скинути справжні. Ось, але це взагалі не працює. Абсолютно. І часто навіть бувають випадки, коли люди паралельно курять і електронні сигарети, і звичайні сигарети. Це ще більше так би насичує їхню дозу нікотину, на жаль. Знову ж таки, якщо говорити про електронні сигарети, то до ухвалення закону, до того, як його норми набули чинності, в нас взагалі немає регулювання вмісту цих електронних сигарет. Тобто історія про вбите коня –
там працює запросто. Тобто рівня нікотину, який там знаходиться, там може хоч бути ціла банка того нікотину. І реально бувають випадки отруєння електронними сигаретами просто через те, що відсутнє будь-яке регулювання на сьогоднішній день в місті, але ухвалений закон антитютюновий, він ці регулювання задає, і я сподіваюся, що з його вступом в силу, ну, в нас суттєво покращиться ситуація, і ціль основна наступна – це зробити умови, щоб діти та молодь не мали стимулів починати курити. Тому що, скажу ще, тільки з цього року, з початку цього року вступила в силу норма про заборону продажу дітям електронних сигарет. А буквально до 31 грудня 2020 року не продати дитині електронну сигарету – це було порушенням прав споживача. Ого. Тобто настільки було в нас голе, чисте поле в питанні захисту дітей та молоді від куріння електронних сигарет. І, ну, але ми чітко розуміємо те, що, я думаю, кожен з нас може себе згадати в 13-15 років, якщо щось було в якійсь умовній доступності, то не було можливого нам, якщо ми цього сильно хотіли, щоб ми цього не роздобули. От. І з електронними сигаретами така сама історія. Тому найважливіше тут не технічна заборона продажу дітям, яка, слава Богу, є вже з нового, ну, з 1 січня цього року, от вона вже майже рік діє і дає свої результати. Але найголовніше пояснити людям молодим, що це точно шкідливо, розвінчати ці міфи індустрії тютюнової про те, що це нібито менш шкідливо чи не шкідливо, чи знижений ризик, як вони тільки не придумують, як це назвати. Пояснити, що це точно призводить до захворювань та смерті, і зробити умови, щоб діти не хотіли починати курити. Тому що з сигаретами нам це майже вдалося, тобто було вже такий добрячий період, що молоді люди, ну, не починали курити. І в принципі зараз, якщо говорити, то коли ми бачимо, ну, тобто неприпустимим є в компанії, в приміщенні, навіть якщо це приватне приміщення, щоб хтось почав курити, ну, в присутності інших. Це просто, ну, ну, непристойно, тому що інші люди не хочуть нюхати ці викиди, які і смердючі, і шкідливі. А я ще можу сказати, що, вибач, я вже перебив, дуже багато дівчат перейшли, ну, типу, я колі спілкування взагалі не бачу, щоб хтось курив. Зараз багато хто із дівчат курить ось ці електронні сигарети або якісь там флешки і тому подібне. Це спричинило до того, що була реклама? Абсолютно. Хочу вам сказати, що така мішень, ключова мішень тютюнової індустрії – це молодь, про яку я казав, 13-15 років, як хлопчики, так і дівчата. А якщо говорити серед вже так дівчат, ну, молодшого, але трошки старшого віку, то, скажімо, в цьому полі саме дівчата цікавлять тютюнову індустрію, тому що, чому? Тому що станом на 2017 рік в Україні курило майже 40% чоловіків і менше 10% жінок. Тобто тютюнова індустрія чітко розуміла, що з чоловіками там вже відсоток такий, що більше майже не почнуть. А дівчата ще можуть курити і курити. І в них мішень було саме зробити якомога більше жінок і дівчат курцями. І, на жаль, їм це певний період вдавалося. Вони використовували різноманітні ароматизовані сигарети, щоб привабити жінок, у красиві пачки, рекламу спрямовану на жінок. І хочу вам сказати такий побутовий приклад, як це працювало. І, ну, значить, статистично можемо сказати, що зараз близько 12% жінок є курцями, саме молодих жінок. Ну, в першу чергу, через те, що на них спрямовувалася ця маркетингова вся машина тютюнової індустрії. Я заходив в магазин, і поки стояв на черзі, молода дівчина, скоріш за все, повнолітнього віку, тобто не в цьому питанні, але вона підходить і каже: мені, будь ласка, такий-то бренд, і вона навіть не називає сигарети. Вона каже, ну, слово сигарети, мені такий-то бренд з чорницею. Вона в її уяві, вона купує красивий бренд, який пахне її чорницею. Вона не купує сигарети, які призведуть до її передчасної смерті. Вона не купує сигарети, які викличуть хвороби, з якими вона буде добрячу частину життя боротися. Вона купує бренд, який пахне чорничкою. І це, слава Богу, парламентарі ліквідували, чорнички більше не буде. Сигарети, які тютюн, він сам по собі смердить, він неприємний на смак, він такий приторний, гіркий,
І він має саме так смакувати, а не солодощами, фруктами чи чимось іншим. А скажіть, будь ласка, ну ми розуміємо цю позицію, що ми хочемо зробити, щоб люди не палили, але є категорія людей, які вже палять, у яких це звичка. Для них зараз буде складно приймати цей закон, можливо, навіть будуть протести. От що робити в цьому плані цим людям, які зіштовхуються з цим законом, але він дійсно він потрібен? Дуже хороше питання. Перш за все, я переконаний, що, скажімо, більшість курців, які знаходяться в залежності, сприймуть його з позитивом. Більше того, в значній кількості курці підтримують ініціативи антитютюнові, бо вони розуміють, яка це шкода для них, і що їм зараз, ну, вони би хотіли, а не можуть відмовитися. Перш за все, сигарети ж не заборонені. Тобто, якщо навіть будуть заборонені смакові, це не заважатиме їм, якщо вони, ну, їм складно далі відмовитись самим, це, ну, купувати звичайні сигарети. Тобто тютюн, на жаль, чи, ну, ще лишається в доступності, в продажі. Друга річ, що якщо курці задумуються над тим, аби припинити куріння, перш за все, я дуже рекомендую звернутися до сімейного лікаря, тому що сімейний лікар зобов'язаний в його ставку, яку обслуговування пацієнтів, входить надання базової консультації по припиненню куріння. Ух ти! Тобто, ну, є скажімо, питання, чи кожен сімейний лікар готовий надати таку консультацію. Треба розуміти, що це не повний курс лікування, але це базова консультація, щоб виявити основні причини і, скажімо, можливості, як допомогти людині припинити куріння. Тому обов'язково звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар зможе надати цю базову консультацію, зможе допомогти людині розібратися, який курс, який план лікування їй вибрати. Найкраще, звичайно, це якщо вдасться обійтися мотиваційною частиною от роботи з людиною по припиненню куріння. І тільки сімейний лікар, і тільки лікар може сказати, що про якесь медикаментозне лікування залежності від нікотину, від куріння. І хочу сказати, що один з міфів тютюнової індустрії – це про те, що в деяких країнах прописують там електронні сигарети чи ще щось таке. Хочу сказати, що цей пункт, він виглядає так. Якщо людині ліквідували всю рекламу, пачка виглядає просто жахливіше смерті. І жодних смаків, жодних стимулів до початку куріння і до куріння немає. Людина прийшла до лікаря, лікар надав їй консультацію, професійну консультацію, тобто таку підготовлену. Лікар надав пропозицію медикаментозного лікування. Людина пройшла курс. Вдалося, не вдалося. І якщо вже нічого не вдалося, от хрест, от все, от людина все перепробувала, але по-справжньому, не понарошку, а по-справжньому, то тільки в цьому разі лікар може рекомендувати там якісь варіанти насичення нікотином, бо саме нікотин викликає залежність, але при цьому завдавати якоїсь меншої шкоди. І знову ж таки, це навіть можуть бути не електронні сигарети, ті самі нікотинові пластирі, вони заміняють оцю наркотичну дію. Але найважливіше, не реклама має курцям казати, що переходьте на електронні сигарети чи пристрої для нагрівання тютюну, і ви вже не курець. Це все реклама, це все маркетинг, це вас знову роблять курцями, просто в інший спосіб, щоб тютюнова індустрія заробила. Тільки лікар може прописати курс лікування, а не реклама від тютюнових компаній. Клас. І тоді на завершення хочу запитати, чому не працює ось ця реклама, що куріння вбиває, викликає залежність, хвороби і тому подібне? Чи працює все ж таки ця реклама? Ось скажіть, будь ласка. Дуже хороше питання і правильне. Реклама, навіть інформування. Антиреклама. Інформування про наслідки куріння, про шкоду куріння працює. В 2012 році в Україні було прийнято три важливі норми. Перша – це запроваджене оце 50% медичне попередження. Куріння вбиває, з іншої сторони – картинка. Друге – це заборона куріння в громадських місцях. І третє – це повна заборона реклами тютюнових виробів.
з 2010 по 2017 рік куріння серед дорослого населення в Україні знизилося на 20%, а серед дітей аж на 25%. І тільки з 2017 року, коли почали з'являтися, набули такого вже максимального поширення електронні сигарети, з'явилися ці пристрої для нагрівання з безконтрольною рекламою і навіть продажем неповнолітніх. Тільки в той момент куріння серед молоді знову почало зростати, причому серед дорослого населення не зростає. Тому що дорослі люди вже визначилися своїми життєвими пріоритетами, їх вже оцими дешевими безпечними куріння не підкупиш. І ця вся реклама була спрямована на молодь. Тому коротка відповідь на ваше питання. Антиреклама працює. І от нові медичні попередження, мета яких проінформувати про реальні наслідки вживання того, що людина тримає в руках. Тобто, щоб людина бачила не красивий бренд, який там культивується і тому подібного, яка дивиться на бренд і уявляє ковбоя або верблюда, або ще щось, або якісь квіточки, метелики. Все це є на пачках з тютюном. Це отруту ви тримаєте в руках. Вона зашкодить вашому здоров'ю і призведе до хвороб. І саме ця інформація має бути на пачках, і завдяки рішенню парламенту вона буде. І я сподіваюся, що українці стануть здоровішими. І наостанок скажу, Нова Зеландія в 2025 році запускає закон, от він мають от-от його прийняти, що молодь, яким менше 14 років, їм пожиттєво буде заборонений продаж тютюнових виробів. Чому? Тому що Нова Зеландія стає першою в світі країною вільною від куріння. Старшого населення вони роблять все, щоб вони припинили куріння, а молодь, який менше 14 років, їм відразу, тобто вони, держава каже, у вас не було шансу почати курити, і ви більше ніколи не почнете курити. Бо вони хочуть, щоб їхні люди були здоровими і жили довшим, насиченим, яскравим і щасливим життям. Нові Зеландії просто хочеться поаплодувати тут з України і сказати, що ми також чекаємо на такі зміни. І все розпочинається з нас, бачите, вкотре. Є можливість, є пропозиція, проте вибір завжди тільки за вами. Так, я хочу сказати, що Дмитро Купура сьогодні розказав про наслідки куріння, як закони повпливали. Знаєте, в мене був один невеличкий закон в дитинстві. Коли я спробував, це я ще був досить дитиною, тому що я знайшов, і брат мене все ж таки побачив, і він сказав, що я татові розкажу. І в мене ось це бажання до цього часу забралося, і я надіюся, що невеличкий приклад мій, можливо, те, що я не корився, от Ангеліна також, і Дмитро, ви також навряд чи, і що ви так розказуєте, не курці, не треба починати, тому що це зло. Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що новорічний настрій та корисна інформація завжди будуть разом з вами. А якщо ви хочете, щоб корисна інформація була з вами, вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Також не забудьте поставити дзвіночок. We'll be right back.